Okej, tu pewnie miałem spaść. Pomimo nadludzkiego refleksu z Sekiro... O Boże, chyba poklikałem... Dobra, pewnie miałem wpaść tutaj, ale... Ej, czy to żyje tu? Jest w wodzie, tak? Więc ciężko to będzie dopalić, ale chyba poszło sobie. To tam Mutisjowi się podobała ta metra. A tam nie ten. Mi tak średnio, ale jest spoko. Jest duża wartość produkcyjna, ale mnie trochę zmulił ten G. Czy idzie po mnie, myślicie, czy nie? Ja ostatnio doceniam mniej oskryptowane gry. Dlatego jestem bardzo ciekaw tej kampanii Call of Duty. Bo podejrzewam, że, raczej nie będzie mi się chciało ją ograć. Ale zobaczymy. Tak, bo kampania Modern Warfare była rewolucyjna. Przez to stężenie skryptów na sekundę. Takich fajnych swoją drogą. Co za zagadka. Że Kol mocno oklepany. Nie, no wiadomo. Tylko oni mają ambicje, żeby zrobić ten... Żeby zrobić coś fajnego. Ja nie sądzę, żeby mi zaskoczyło ten, ale... Fajnie by było, gdyby coś wykombinowali, żeby się postarali. Zaraz. I co tutaj teraz ten? Rozumiem, że trzeba się gdzieś cofnąć, niestety. A, skryptu nie są, o. Że kampanii nie pokazali. Tak, nie pokazali. Dlatego liczę, że coś tam mają jakieś asy w rękawach. Jezu, co jest? O, nie, a dobra, się zatrzymałem. Liczę, że jakieś asy w rękawach mają. To nie jest tak, że mi zależy na tym. Mi się bardzo multik podoba. Bo serio, jakie były singlowe FPS-y w tym roku? Ten Wolfenstein Youngblood taki sobie, niestety. Coś tam było z FPS-u, bo mam taki wyraz. Dobra, musimy poszukać gdzieś paliwka, no bo... I da się otworzyć z drugiej strony? Ej. Że ma być brutalna kampania w tym, w Modern Warfare? Nie, nie. Myślę. Co by mnie zaskoczyło, jak była bardziej, mniej taka, właśnie mniej liniowa jakby była. To bym się bardzo ucieszył. Bażaję zdrowia, towarzyszu pułkownik. Wilno, chłopcy. Odmiennie odpracowali. Dziękuję. Co z tym Karłem? Та ми, вважайте, хіба після вас допалювали? Нема чого тут скромного грати. Допалювали вони. Від імені командування батальйону оголошую вам подяку. Служимо оском! Соколи! Ну, роздягайтеся, та й по домівках відпочивати. Так точно. Дякуємо! З FPS-ів хіба тільки Apex Legends? Синглювек жодних файних не було ще? На чому ми там зупинилися? О, згадав. Цікаво, скільки ми зараз хапонули? Скільки б не було все наше.
Не парся. Нам за шкідливість все одно до пайку дають. Не вим, чекаю ще на таке щось, що ще назива Proteus. Prodeus. Bo to jest taki retro shooter, ale retro oznacza tego, że jest dużo kwadratów, ale oprócz tego ma świetną oprawę, bardzo mi się podoba. Potem gość od Brutal Dooma robi Wied Dooma, czy Dooma Wied Kong? Zarąbiste. Tam będzie fajny ogień. Więc grają w Wietnamie na silniku Dooma i też tam są strzaty, które się ukrywają w trawie. Все треба дезактивувати. Та вам на пропускному перед тунелем зеленки вгонять. Я зараз зв'яжуся. Ви там щонайменше тижневу дозу хапанули. Добре. Дякую. Ну, тримай. Щасти, товаришу полковник. Сідайте, товаришу полковник. Дякую. Давайте із нами, хлопці. До проспекту підкинемо. Дякуємо, товаришу полковник. Та за нами зараз розгоз підійде. Там місця більше. Ну, щасти вам. Рушай, Петровичу. Так точно. О, то ще назва Вєд Дум. А зараз там, корче. Вже цікаві речі. О, момент. Ми ще тут відтегуємо. Товаришу генерал, завдання виконане. Коротше, Толю, основне я зробив. Черв'я ми випалили. Хлопці ще дочистять, а я додому. Новий рік отут уже. Зрозумів, Слава. Хто тебе ще зрозуміє, як не інший батько-одинак? Та тобі легше. Твій уже капітан подейкують. До речі, мої вітання Сергієві. От сам і привітаєш. 2 числа відсвяткуємо у родному колі. Зараз заскоч до мене і можеш відпочивати. Вас зрозумів. Кінець зв'язку. Кінець зв'язку. Zobaczymy, czy się zaraz rozkręci. Полковник, давайте вам зеленку вколимо. Не заперечую. Петровичу, давай руку, тобі теж належить. Ні, я краще сам удома, власним шприцем. Як хочеш, тримай. Дякую. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Червоний проспект. Петровичу, як там у нотці? Гірше? Та ні, на щастя. Та дитячої норми зеленки їй все одно не вистачає. Хоч і на проспект перебрали. От я що можу, то й відкладаю. А раптом загострення. Ну, власне, жити можна. Та й добре. Ти мені краще скажи. Паскудство повипалювали? Повипалювали, Петровичу, повипалювали. То й добре. Тільки ж воно все одно кожного разу лише густішим стає. Бач, не впоратися насосом, теж через гнилля. І так 20 років відбарабанили за такого користування. А тут іще те лайно, фільтри замиваються, прокладки розпадаються, залізо іржавіє. Скоро вся система відкачки здохне. Будемо тут човнами плавати. Хвацький гондольєр будеш. А я й заспівати можу. Краще не треба. Твоїм співом катувати добре. Що підвіз, Петровичу? Зі святом. Навзаєм. Я тоді тут покописаюся, а після ялинки ми з онукою на вас таки рюху чекаємо. Обов'язково.
No gdzie jedziesz teraz? Nie jedziesz dalej? To co, strzelamy się? Czy to jest... Ty... No metro robi jako symulator chodzenia. Wtedy dla mnie co... O, taki... Czy to jest twój brat? Tam Chiller przypomniał, że w tym roku z FPS-ów było Rege 2 bardzo fajne. I się zgadzam, bardzo mi się podobało. Czy to nie jest taki sam gość co ten? Momencik. O, nie, trochę inny nos. Super, jest napracowanie. Najgorsze jak z dwóch takich samych ziomków. Ładna myszka, nie? O. Товаришу полковник? Chyba inny. O, trochę inny, dobra. Ale podobny. Товаришу полковник, проходьте, будь ласка. Генерал на вас чекає. Як проявили ініціативу, то вмієте нести відповідальність. Тут вам не цивільне життя. Ідіть. Слухаюсь. Бажаю здоров'я. О, Славку, я вже зачекався. Проходь. Умощуйся. Не хоче. Люблю це власне таке. Я не постою, бо сидів при комп'ютері цілий день. Ну, добре. Сідай, Славко. Поки ти на шашлики їздив, тут дещо нове намалювалося. Поглянь на мапи. Радіаційне оточення? Так, сталкери із центру супутникового зв'язку винесли. Тож тепер треба поперевертати там усе і знайти найсвіжіші. На всю країну, без мап незрозуміло куди їхати. Візьми цю справу під особистий контроль та секретність забезпеч. Розумієш? Куди їхати, Толю? Кажи прямо. Готується евакуація? Добре, але врахуй, усе це між нами. Так. Зволікати більше не можна, зеленки не лишилося. Доведеться вилучити в населення надлишки, тому поки що все цілком таємно. А до чого таємниці? Новини ж хороші. На таку справу народ зеленку і сам би віддав. Не моє рішення, Славо. Та хороші новини і направду краще іноді приберегти. Зрозумію. Дякую, що поділився. Але лише між нами. Ти мене знаєш. Ну, зі святом. Чекай. Побіг я. Як героєві боротьби із гниллям та батькові одинаку, тобі належить новорічний подарунок від командування. У розмірі місячної пайки. Дякую. Ну, не буду затримувати. Хоча, як щодо чаю? Вибори в грах. Та ти просто зміс спокусних сьогодні, як глянути. Сергій твій як? Задоволений, звісно. Подумати, син, вже цілий тобі капітан. Віриш, от ні на стілечки не помагав. Вірю, звісно. А то я тебе не знаю. Я так вважаю, нехай сам добивається. Це характер гартує. І воно працює. Він у дитинстві м'який був. У Катю. А зараз кремінь. Ти з ним завжди суворий був. Навіть жорсткий. І у мене так не виходить. Я збоку тебе бачу. Ти з Кирилом рівно себе тримаєш. По-чоловічому, як належить. І він чоловіком зростає. Боєць. Оскомівець. Він усього оскомівського великий шанувальник. Ми для нього супергерої. Отак. Навіть... Лячно часом. Та ми і є герої. Рятуємо кого можемо та як можемо. І усе заради них, заради дітей. Чого ж лякатися? Він багато чого не розуміє поки. Багато ідеалізує. Ми для нього лицарі, без докору і плями. Сам знаєш, у житті воно трохи... складніше усе. Добре, піду вже. І так затримався. Так, Славко, давай, бо Новий рік, а я тебе до сина не пускаю. Кирилові вітання зі святом.
А я поки промовлю. Ну, метро, метро. Товаришу полковник? Цікаво. Здравия бажаю, товаришу полковник. Зі святом. Co ten wagonik tam robi? Jak nam się dostał? Pianota, pogań! Ty porjaj na sebe, ha? Ticho. Chyba sporo waży, nie? Zrozumiał. A my tu odpoczywajmy, towarzyszu polkownik. Weźmiemy gitarę, żeby mieć dobre zakończenie. O. Do rzeczy, do rzeczy. Ze światom, Wiecisławu Michał. Dziwisz, wybieramy się z wiecy kogoś, tak? Nie życia ж nam pod zemlę wikuwaty, mów tym krotam. Тату, як я тебе налякав, не очікував на засідку. Відмінне маскування, рядовий. А тепер доповідайте ситуацію. Ой, товариш полковник, завдання із прикрашення станції майже виконано. Лишилося вкрутити останню лампочку. Вільно, дай-но я допоможу. Зі святом, тату! Я думав, ти не встигнеш. На мій день народження та на мамину річницю спізнився. Вибач. Я просто намагаюсь робити так, сину, щоб таких річниць у нас було якнайменше, розумієш? Розумію. От і добре. Ну, вмикай. Завдання виконано. Відмінно, рядовий. Дякую. Тату, у мене для тебе подарунок. Мені дядько Михайло допоміг зібрати. О, дякую, синку. Jest tak, The Order 1886. Речі про дядька Мішу. За офіційною частиною особовому складу слід вимити вуха та з'явитися до дислокації Михайла Петровича. Форма одягу парадна. Ура! Так точно! Вимити вуха та форма одягу парадна, товаришу полковник. Ух, яку ялинку красиву зробили. Так, слухай. Дорогі мешканці Червоного проспекта та гості з інших станцій. 2034 рік добігає кінця. Рік випав непростий. Та він іще більше згуртував нас навколо спільної мети. Добробуту всіх, для кого тунель метро стали домівкою. У новий рік ми всі споглядаємо в очікуванні змін на краще. І ті обов'язково відбудуться завдяки нашим спільним зусиллям. Від імені командування ОСКОМ я дякую всім за відмінну роботу і вітаю із Новим роком! І з новим 2035 роком! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! З Новим роком! А що в тебе маєш? Знову генератор, зараза. Кирил, це Мельник. Перевірка зв'язку, як чуєш? Прийом! Все у вас добре, полковнику, прийом! Кирил, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід? Сходами вниз, там штаб ОСКОМу був. І ще там зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували. Конфіскації, значить? Знайшов. Дякую, рядовий. Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте,
Наш спільний обов'язок – об'єднати зусилля для блага усіх мешканців метро. Цікаво, що скажуть. Я скільки ще чекати. Так досить. Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектору є необхідним для забезпечення. Дозвольте, товаришу генерал. Слава, не клей дурня, і без того нудить. Що там на сибірській вийшло? Там закінчили. Ось вилучене. Не густо набралося. Кепські справи. Пляма суцільна, кілометрів 500 смажитися, та і потім невідомо, скільки їхати. Твої хлопці мап натягали, та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але... Поки не знайшли. Там повний розор. А щодо радіації, фільтри нащо? Головне від пилу захиститися. Фільтри. Усі вагони фонять так, що без зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти, ти ж не єдиний із сином їдеш. Їм більше потрібно, розумієш? Розумію. А чи вистачить? На всіх одразу – ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту. То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити? Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Ха, не очікував, Славо, не очікував. Про Кирюху свого згадай. Я, між іншим, не забув. Поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються. Зрозумів. Знову курити тягне. Ти будеш? А, може, від завітого гандаю. Або іншим разом. Діло хазяйське. Давно доброго курова не було, давно. Він буде зби закінчення зараз. Хтось з вас ще палі в ogóle? Чи в тих часах, то курде ж... Співробітництво з вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо. Та ще й звідси. Товаришу полковник? Як ситуація, сержанте? Шумлять, товаришу полковник. Ясно. Головне без нервів. Не піддавайтесь на провокації. Слухаюсь. Не мругнув ані разу. Зараз так собі здаємо справи. Чого вони мругають в тій грі? До дверей проводжав, руку подивився. Чи пані вруга? І з повагою взагалі. Хіба вругнила? Тюхті, що я тобі казала? Щоб свого тримався. Цими папірцями? Женіться за стінки, аби. На тому тижні взагалі не лакували. Ой, не треба було. Не так норми зрізали. Досить нас переживати. Совість нема зліва. Добре питання, не? Фактично, може, в ніхтурих там... Nie no, w grach mrugają. Teraz sobie zdałem sprawę, trzeba to zbadać, śledztwo zrobić. Mruganie w grach. O, on mruga. Ten gość mruga. Nadійшов sygnał pro zaleczki. Musimy reagować. A він не відчиняє. Jasno, chodzimy. Ta kudy ty lizesz? Щось Новий рік пригадався. Пили тоді? Товаришу полковник, сюди! Пам'ятаєш? Петровичу відкрий! Славко! Заходь. Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності. Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав по краплі збирав. Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там. Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав. Усе чесно зробив. Знаю. Та порядок є порядок. Є, товаришу полковник. Знайшов. Тільки не густо тут щось. Та хіба це надлишки? Це для онуки, розумієте? Для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш. Товаришу полковник, ви ж знаєте. Досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останнє.
Dobre zakończenie incoming. Товаришу полковник, мені ж рапорт писати. На мою відповідальність. Віднесіть до штабу та оформіть як належить. Слухаюсь. Вибач. Я розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи. Це ти вибачай. Та щодо вибору все вірно. Нема його ні в кого. Добре, піду. Дякую. Нема за що. Дякую, Славо. Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не з дурної голови придумано. Тут не вистачає. Доплачуй. Як на разі, додаток то є симуляторик ходження. Mi się wydaje, że teraz relatywnie najtaniej to jest zrobić. Mrugnij. Zdrowie marzaje, towarzyszu polkownik. Skurczybyki, nie mrugają od tych... mają mutacje. Mruganie w sumie jest jakąś też pozostałością po tym, że wyszliśmy... ze środowiska wodnego, z tego co rozumiem. Tak? No, здравствуй, ти рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле? А ну, рядовий, доповідайте, що сталося. Нічого. Не хочу я більше. Чого саме не хочеш? Бути рядовим. І в воскомі я більше бути теж не хочу. Так, а от із цього місця детальніше. Я на Сибірській був. Бачив, як солдати Зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили. Зеленку всю забрали та пішли. Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся. Ти казав, що Оском захищає людей, а ви у них Зеленку відбираєте. Чому? Це важко. Із Зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого Зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо? Ні, звісно, ні. Несправедливо буде. От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш? Ну... якби у мене Зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію. От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять. Так, правильно. Хай вибачаються. От і чудово. До речі, про Зеленку. Давай, ну, хоробрий брате, зробимо тобі укол. Давай. Готово. Co to za efektowny najazd kamery? No. To zatkało? Jakie sztuczki filmowe? Proszę, proszę. Top przejść w filmach. Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом! Чую вас, товариш полковник. Невеликі перешкоди, прийом! У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом! Так, я сам не бачив, тато розказував.
А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли. Widzę, że ten scenarzysta przeczytał, obejrzał kilka filmików na YouTubie o... Tato, tobie точно треба йти. Ти ж зовсім не перепочив. Заколотники наступають не до відпочинку. Заколотники. Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати? Оце так. Ти підріс рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя не проста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення. Іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні – лише самі про себе. Тому правду, що здатне їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш? Розумію, та все ж таки страшно так думати. У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час. Іди додому, і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ. Слухаюсь, товаришу полковник. Сержанте, проводіть. Так точно. Пішли, Кириле. Добре. Щасти тобі, тату. Тобі теж, синку. Окей, так. Зараз się rozkręci. Teraz będzie umieranko. Pamiętajcie, zawsze na strajfie. Nie wiadomo, kiedy skrypty każą zabijać. Towarzyszu polkownik. Wybacz, Slava. Я знаю, тобі діватися не було куди. І якби я не сказав нічого, вони б не повірили, що все... Хто про старе згадає, ані я, ані ти не мали вибору, Петровичу. Тобі теж щасти. Побачимось у потязі. Дякую. Цікаве, що тут би ще стало, якбим там спродав тих малих циганів. Здоров'я бажаю, товаришу полковник. Товаришу полковник. Ну, що стоїте? Уперед на позиції. Слухаюсь. Хіба буде мудріше сісти, куснути тут. Чи то не була кінцівка або початок двійки, чи теж була така велика оборона? Хлопці, бий на ураження! Довша пора! Już widzę. Strzelają w przerwie. To jest jakiś po prostu odgłos jako muzyka wgrany chyba. A to co mi nie pasuje, to jest to, że jest... Nie ma... Celowanie. Żeby celowanie było niczym... tryb celowania przełącz. Dobra, super gra. A, skryptunie. Trzymaj, chłopcy! Trzymaj! Nie wiem, czy jest sens... A, dobra, jest. Wróg krzyczy na 11. Będziesz mnie osłaniać, jak dobry przyjaciel? Co? Czy mi zaraz zabije ktoś?
Muszę cię ataku odbyć. Dalej podkreślenia podejdą. Chyba ich rozwalają nawet. Ej, super, dobra, czy nie ma co było marnować amunicji. Значить так, саперів перебили, але заряд уже закладено. Наша задача дістатися детонатора і висадити все. Wygląda jak obrona fortu w Westworldzie. O Boże, jaki to było... Przypominasz najstraszniejsze... epizody w serialach. Lejtenante, ja zaraz do podrywnej maszynki, a wy przykryjcie. Słuchaję. Wypchnął mnie. A. Kiedy NPC może to zrobić, nie marnując amunicji, niech to zrobi. No, super. NPC coś robią. To szanuję w sumie. No i mi się nie kończy amunicja, mi się kończy, nie więc... Nie ma sensu, bym tam ten szedł sam, nie? Jestem w ogóle ciekaw, czy w którejś grze były dobrze zrobione te światełka z laserów, czyli że rozpraszały się tylko na jakiejś właśnie mgle, czy coś takiego? Okej, to jest nieskończona amunicja. To był wróg. Z ciekawostek. My przykrywajmy, dawajcie do detonatora! Towarzyszu pułkownik, my ich długo nie wtrzymajmy! Towarzyszu pułkownik, dawajcie! Jezu, to skryptorojki, musimy przejść. A, super. Wiedziałem, że nie ma co im zaufać. Wiedziałem, sorry. Jak jedna śmierć więcej daje na ten, daje na normalny poziom, bo ten jest bez sensu. Czyli tak, tam dostaniemy zaraz nieskończoną amunicję, znaczy już wyjść w sumie i... A, czysto. Znam to czysto. Muszę po prostu... Najgorsze w skryptorojkach jest to, że nie wiadomo w sumie co trzeba zrobić. A, myślałem, że to mój tu przyszedł, ale... Po tym dajemy na normal. To widzę, będzie taka nuda niestety. Kurczę. Uwaga! Przykrywajmy pułkownika, patroniem nie szkodowaty! Idziemy dalej. 300, ruszajcie. No sam tutaj ogarnąłem to, a nie 300.
Jeszcze nie blokuje NP z jednej strony. Okej, okay, nie, to jest słabe. O Boże. Dobra, daję na norm, ale tutaj... Rozumiem, że tutaj trzeba nabić ten czas 2 godzin, bo tak byśmy już pewnie skończyli to. Żeby zmienić język. Nie, tutaj ten... Nie, widzę, że tutaj nie ma sensu zgadywać, gdzie oni, skąd oni strzelają. To jest bez sensu. Jezu, sorry. Nie, Halo sobie przejdę na najwyższym i gry, które szanują rozum i godność człowieka. Natomiast takie coś, gdzie wróg cię atakuje nie wiadomo skąd, bo skrypty nie działają, nie mam zamiaru. Nie rozumiem, to wygląda jak skrypt. To jest instakill po prostu, który dostaje. Że trzeba nacierać. Okej, okay, dzięki. To widzę bez tego. Bez solucji tego nie przejdziesz. O Boże, czuję się jak w tym... W najgorszych misjach w Call of Duty. Gdzie też jak nie odkryłeś, że trzeba gdzieś tam nacierać, to nagle... Nie, technologia fajna, ale... No, dobra, może wyżyje się na metrze później. Tam myślałem, że to tam stoi ziomal. Okej, rozumiem. Trzeba nacierać, kiedy poleci ten ładunek, tak? I się otworzy przejście. O Boże. My przechylajmy, dawaj ten do detonatora. O Jezu, tu jest skrypt. O matko. To jakby co, nic z tych rzeczy tutaj nie robię. O, jak tak można zrobić? Potem czytasz na przykład dzienniki, pamiętniki Gabe'a Newella, który mówi, że tam kombinowali, żeby gracz we właściwym momencie spojrzał tutaj czy coś. A w takim metro po prostu domyśl się. Czy intuicyjnie, nie? No nikt nie będzie wychodził prosto w ogień, tak? Najpierw oczyszczasz teren, potem wchodzisz. Nie wiem, czemu nie pozwalali mi oczyścić teren. Bo tak bym sobie oczyścił teren i tak doszedł tutaj. Ale no... Czyli możemy podwyższyć poziom. Bo wiem, że zabijał skrypt, tak? Okej. Sztab Chlebnikow na związku. Sztab słuchaje. Один заряд не спрацював. Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого. Так точно, тримайтеся, кінець зв'язку.
Który nasz, który wróg, a? Nie wiem, co tu mam robić tak naprawdę, bo w sumie wszystko robi koleś z ciężkim karabinem, nie? To po co tutaj mam jeszcze... Towarzyszu pułkownik, podchodźcie na rezerwę! Jasne, jasne, no spoko, tylko co ja mam... Aha, teraz dopiero otworzył drzwi, okej. Okej. Co to za napisy dla głuchych? Jak mi się nie chce gadać, daję napisy. Trzymajmy się tu! Do ostatniego! Podkreplenia nie będzie! Albo my ich, albo oni nas! Zwiastunek! Zniczego!